У Івано-Франківській області стартує проєкт «Зміцнюємо громаду, об'єднуючи Україну». Для цього проведуть конкурс і за його результатами оберуть 5 громад. Кожну з них представлятимуть 8 активних мешканців, які пройдуть 3 навчання. Вони дізнаються, як керувати проєктами та планувати публічні заходи, розповідає Євгенія Бардяк. Такі заходи, які ми плануємо вчити людей, як їх робити, відбуватимуть на базі громадських просторів. Громадські простори – це ті місця в громаді, які можуть бути виділені громадою для того, аби люди збиралися, аби обмінювалися думками, ідеями, аби проводили разом час, об'єднувалися і таким чином вирішували ті проблеми, які існують в громаді. Такі громадські простори сформують у громадах дружні середовище, комфортне для життя, адже сюди хочуть залучити різні верстви населення, як молодь, так і людей похилого віку, представників національних меншин, іноземців, учасників бойових дій та людей з інвалідністю. Зокрема, для останніх важливо вирішити дві проблеми – доступність місця у просторі та інтеграцію в інші соціальні групи. Люди потребують таких просторів, тому що насправді не мають куди піти. І не мають, і десь все ж таки суспільство більше не пристосоване до нас. Доступність. Дуже для нас таки погана доступність, тому що як є вже зараз пантуси, звичайно, вони добрі, тому що ми вже не спотикаємось по тих бордюрах, але все ж таки орієнтирів для незрячих людей як таких немає. Такі проєкти дозволять залучити додаткові ресурси для розвитку своїх громад, впевнений Юрій Стефанчук. До того ж, вони дадуть можливість мешканцям громад залучатись до реалізації своїх заходів. Цей проєкт, який сьогодні стартує, дозволить акумулювати всі діючі ресурси в громадах, зважаючи на креативну молодість, яка сьогодні присутня і проявляється, до ідей, які будувалися роками щодо розвитку тієї чи іншої території. І саме робота і акумулювання їх в певні групи по інтересах дозволить говорити громаді за новий етап розвитку. Найактивніші учасники матимуть можливість поїхати на схід України і познайомитись з успішним досвідом розвитку громадських просторів. Взяти участь у відборі можна до 2 серпня. Усі витрати на навчання, доїзд та проживання учасників проєкту покривають організатори. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».